Олена на своєму подвір'ї за ландшафтну дизайнерку. Ідея, як облаштувати клумбу, народилася, коли жінка була вдома, а потім обговорили це з сусідами. Я так от увидела, со трьох этажей, я ее так видела со своего окна. Мы всем гамузом, говорится, собираем бутылки, стекло, все-все-все это пластик мы сдали. И к этому, тому, что нам выдали цветы, мы еще купили на 1000 гривен, мы купили петунии. Зелений центр «Медінвест» у межах проєкту «Квітуче місто» провів кілька майстер-класів, аби навчити активістів, як правильно створювати квіткові композиції. Згодом людям роздали посадковий матеріал. Та мешканці зізналися, любов до рослин у них вже давно. Это все посадили, садили сами жильцы, ухаживают, поливают, очень любят цветы. Люди стали как-то понимать и видят, что одни что-то делают, и другие. И мы хотим тоже. У нас столько цветов, очень интересный проект здесь вот на вот этом вот пятачке будет у нас. Та тепер тут буде ще одна доглянута клумба. Жінки викладають із квітів зірочку, а чоловіки з каміння – водойму. Це річка буде у нас. Зараз річку зробимо, потім мостик поставимо. До озеленення долучилися й діти. А я папу помагаю. Там буде красиво. Це ОСББ з'явилося у квітні. Його керівник розповідає, подібними заходами легше згуртувати жителів. Щоб людей зблизити, один дом, другий дом. Совместно виходили, кожен вечір за столом, все це обговорювали. З допомогою цих всіх мероприятий ми зближаємося. 2 години роботи і клумба готова. Результати конкурсу підіб'ють наприкінці серпня. Вони, головне, щоб до 24 августа вони нам прислали фотографії з тим, що було і тим, що вони змогли зробити. Після цього у нас є члени журі, експертна комісія, яка буде дивитися, що було до того, як почали приміняти свої зусилля і що вийшло в ітогі, як результат. А ті, хто увійдуть до трійки лідерів, отримують грошову винагороду – від 10 до 20 тисяч гривень. Валерія Семенчихіна, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».